Нардепи збільшили мінімальну зарплатню на 277 гривень. З 1 вересня вона становитиме 5 тисяч. Більше розпитаємо нашої кореспондентки Роксолани Бучаєва. Вона від ранку працює в парламенті. Роксолано, тож, а чи були такі нардепи, які були проти підвищення? І де, врешті, збираються брати додаткові гроші для, наприклад, бюджетників? Олексій, спершу відповім на твоє останнє питання. Додаткові гроші для збільшення мінімальної зарплатні для бюджетників планують брати з збільшення податків, адже приватні підприємці будуть платити більше за своїх офіційно влаштованих працівників. Ну і це зараз з 1 вересня має збільшитися до 5 тисяч заробітна плата, але Офіс Президента, зокрема Володимир Зеленський, пропонує і надалі її збільшувати. До прикладу, з січня планують, з січня наступного року планують збільшити до 6 тисяч, потім впродовж року ще на 500 гривень, і до 2023-го мінімальна заробітна плата за планом Володимира Зеленського має становити 7176 гривень. Зараз проголосували тільки за збільшення з 1 вересня до 5 тисяч, ну а за наступні збільшення мають голосувати вже, коли будуть приймати бюджет, зокрема на 2021 рік, тобто восени. Стосовно того, хто ж був проти, до прикладу, голосували за «Слуга народу», провладна фракція, вони підтримали ініціативу Володимира Зеленського, утрималася «Європейська солідарність», також «Батьківщина», «Опозиційна платформа за життя» також голосувала за, «Довіра», «За майбутнє», ну а проти, це єдина фракція, яка голосувала проти, це «Голос». Вони пояснили це тим, що збільшаться податки для приватних підприємців, і мікробізнес просто може не вижити в такій ситуації. Давайте послухаємо Ярослава Железняка з цього приводу. Люди підуть з цими 6500 гривень через рік і в магазині зможуть купити менше, ніж на 5 тисяч. Одразу зросте єдиний податок. Майже на 260 гривень в місяць. Зросте єдиний соціальний внесок. Спочатку він зросте на 60 гривень, а вже через рік він зросте практично на 400 гривень в місяць. Цей закон краще назвати закон про скорочення робочих місць. Одразу утримання одного робочого місця для роботодавця буде на 340 гривень дорожче. От представник «Слуги народу» у фінансовому комітеті Данило Гетьманцев і, власне, голова цього комітету каже, що до 5 тисяч гривень мінімальну заробітну плату збільшувати варто, і це було необхідно зробити, за його словами. А от чи варто буде збільшувати з 1 січня до 6 тисяч гривень, ну і далі фактично до 7200 тисяч гривень, він каже, що це ще варто обговорити. Давайте послухаємо його думку. Питання про підвищення до 5 тисяч однозначно треба підтримати, навіть без будь-яких розмов. Якогось впливу на економіку негативного нема. Питання щодо підвищення у 2021 році до 6,5 тисяч треба ще продискутувати. Підвищення більше на 30% мінімальної заробітної платні в 2021 році може спричинити тиск на гривню, може спричинити інфляцію, може спричинити сплату податків підприємцями, бізнесом, додатковий на них тягар, додаткове навантаження. Дискутувати, чи будуть наступного року, 2021-го, піднімати зарплатню до 6,5 тисяч гривень, можуть уже восени, про це також сказав Данило Гетьманцев, коли будуть приймати бюджет на наступний рік. Олексій. Дякую. Роксолана Бучаєва з позачергового засідання Верховної Ради, де депутати проголосували за підвищення мінімальної зарплати від 1 вересня до 5 тисяч гривень.